7:30 на годиннику. В ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. За ніч, повідомляє інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, в обласному центрі сталося дві дорожньо-транспортні пригоди зі з'їздом. Порушень правил дорожнього руху патрульні впродовж ночі зафіксували 62 випадки. Це порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора і телефонні розмови за кермом. Серед порушень – непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показники повороту під час зміни руху. В обласному центрі за ніч патрульні виявили двох водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. Службу 102 викликали 67 разів. Містяни скаржилися на галас вночі, розпиття алкоголю в громадських місцях та сімейні конфлікти. Восьмеро дітей народилося за минулу добу в Хмельницькому перинатальному центрі, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Тетяна Плейзор. За її словами, народилося два хлопчика та шість дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми. 1 200 000 гривень з міського бюджету витратили на ремонт внутрішньоквартального проїзду на частині вулиці Геологів обласного центру. Про це розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, відремонтували дорогу від провулку Геологів до вулиці Геологів. Далі розпочнуть роботи від заасфальтованого внутрішньоквартального проїзду до ринку Сумс. На ремонт цієї ділянки витратять 2 мільйони гривень, зазначає Василь Новачок. Ще одна, ще друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Кожного року намагаємося її підлатувати та асфальтувати, але вони вже повністю свій термін відпрацювали. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему. Сьогодні з 10 до 17 години буде відсутнє світло на деяких вулицях у трьох мікрорайонах обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням чистки траси. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобеленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулиці Ірисова та проїзді 4-й Надії, що у Дубовому. В вулицях Винниченка, Кудрянки, Холодноярців, Чайковського, Щедріна і провулку Панфілова у Раковому. В вулицях Збарського, Корольова, Багалія, Тютюника, Житній, Заярній, Зіньковського, Колективній, Ланюк, Магери, Наливайка, Майбороди, Польовій, Пшеничній, П'ятисотниць, Раєвського, Яблуневій, провулках Корольова, П'ятисотниць і 6-й Заярний у Книжківцях. Зелений або сільський туризм, який почався на Хмельниччині з Грицева, Шепетівського району, на межі закриття. Власниця однієї з перших у Грицеві приватних садиб Лілія Мацюк, яка займається розвитком зеленого туризму, понад 10 років проводила навчальні семінари для початківців. Повідомила, без підтримки держави працювати більше не хоче. За її словами, займатися сільським туризмом – важка праця. Від Великодня і до осінніх холодів господарі агроосель не знають перепочинку. Так скажу, з нашої можливостей, з наших грицівських, все-таки в першу чергу приваблює нас туриста це відношення, саме ставлення господарів до туристів. Тобто це доброзичливість, чуйність, вислуховування. Це інтерв'ю ми записували на початку квітня 2015 року. Що стало причиною рішення не займатися зеленим туризмом, ми дізнаємось сьогодні. Наші кореспонденти навідаються у Гриців. Їхній сюжет ви побачите у наших вечірніх випусках новин о 19 та 20.30. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. На все добре!